І про справи культури, і не лише, поговоримо зараз з наступним гостем, який з нами на прямому зв'язку. А це Олександр Ткаченко, міністр культури та інформаційної політики України. Пане Олександре, вітаю вас. Добрий день. Отже, почнімо розмову з Венеційського бієнале. На вашу думку, наскільки зараз важливо для України бути інтегрованою в такі міжнародні культурні майданчики? Надзвичайно важливо, тому що до нас прикута велика увага. Вчора були прес-конференції, відвідали офіційний стенд, верніше, офіційне залу, де виставлений цей фонтан, і президент Естонії, і багато послів іноземних держав. Нам, безперечно, важливо доносити, що українській культурі є чим пишатися, в тому числі і сучасним мистецтвом. Я радий, що на бієнале присутні і приватні павільйони, і приватні, власне, митці, які представляють Україну. Важливо звучати одним голосом, що ми намагаємося робити. Тому що одна з перших цілей, про які говорив Путін, це і є наша культура, яку він хоче фактично знищити разом з країною. І головна зброя, як він каже, це російська культура. Саме тому ми виступаємо проти співпраці наразі з державними російськими установами цивілізованого світу, тому що російська культура несе смерть. Тому що провідні російські артисти, такі як Георгієв та інші, є конкретними послідовниками путінської політики, не соромляться цього і навпаки просувають наративи російської культури, яка фактично заперечує існування самобутної української. Пане Олександре, от якраз перед нашою розмовою у нас в ефірі був матеріал про те, зокрема, що зараз точаться суперечки про участь російського режисера Серебрєнікова в Каннському кінофестивалі. І от з одного боку Серебрєніков – це наче дисидент. З іншого боку, він все одно представник країни-терористки. На вашу думку, чи може бути місце російським представникам у подібних заходах? На Каннському фестивалі офіційної делегації Росії не буде. Це один з тих заходів, які припинили співпрацю з росіянами. Таких закладів у всьому світі дуже багато, понад 120, які відмовилися від співпраці з росіянами. Але дискусія, яка у нас точиться з європейськими колегами, стосується питання співпраці індивідуальних артистів російських з українськими в цей час. І в цьому сенсі ми кажемо про те, що виступати на одному майданчику, наприклад, на сцені театру росіянин і українець навряд чи буде виглядати доречним сьогодні. А інша справа з приводу тих конкретних артистів чи митців, які засуджують послідовно політику Путіна і не беруть участі в їхніх пропагандистських кампаніях. Тут питання, в принципі, належить вже до рішення відповідних інституцій, які їх приймають. Не так, щоб ми були в захваті, але я б не сказав, що це є засудженням, тому що, в принципі, ми толерантна нація і сприймаємо з розумінням тих митців, які виступають проти війни і засуджують політику Путіна. А ще, будь ласка, якою вам видається новина, вона з'явилася напередодні, в принципі, викликала сміх у багатьох. 30 українським музикантам та блогерам Росія заборонила в'їзд на 50 років, здається. І серед них, зокрема, і Святослав Вакарчук, і Тіна Кароль, Дмитро Комаров. Чи вважаєте ви це таким собі визнанням патріотизму? Ну, я думаю, що це своєрідна відповідь на санкції, які за нашою ініціативою наклав уряд на велику кількість російських пропагандистів, як в сфері медіа, так і в сфері культури. Але якщо ці санкції ми намагаємося зараз розповсюдити по всьому Європейському Союзу, то росіяни, очевидно, захотіли чимось відповісти. Я не думаю, що хтось з тих, хто є в переліку, і збирався, в принципі, їхати в Росію, але виступити, так би мовити, у відповідь, вони не знайшли, очевидно, найкращого варіанту. Так, нашим то не дуже і було треба. А скажіть, будь ласка, тиждень тому в парламенті зареєстровано було законопроект щодо збільшення квоти української музики у теле- та радіоефірах, а також про заборону транслювати російський продукт. Як вважаєте, чи буде це ще одним дієвим механізмом боротьби з російською пропагандою? Зрозуміло, що російська культура – це зараз насамперед пропаганда.
Питання носить також і економічне підґрунтя. Радіоасоціація попросила вносити санкційні списки російських артистів для того, щоб їх музика не звучала на радіостанціях. Радіостанції відгукнулися з першого дня війни, переважна більшість з них позитивно щодо трансляції єдиного телемарафону є разом, і у нас до них запитань нема. Тому комітет має вирішити і визначитися стосовно того, збільшення квот призведе до зменшення російської музики, тому що можна її замінити європейською, в принципі, чи призведе до економічного колапсу радіостанцій, яких на сьогодні, як і у телеканалів, немає можливості отримувати гроші від реклами. Тому я б діяв тут поступово, не одразу зараз це робив, а змінював на європейську музику і санкційними механізмами прибирав з радіопростору України всіх баскових і їм подобних. Чи погоджуєтеся ви зі словами Олексія Данілова, секретаря РНБО, сказаними напередодні, як міністр, як українець? Я буквально процитую, що в Україні після перемоги над РФ буде проведена тотальну дерусифікацію бізнесу, політики, інших сфер. Нічого російського в нашій країні не залишиться. Я думаю, що це буде відбуватися природнім шляхом. Єдине, що від чого я б застеріг, бо зараз до мене звертаються мери різних міст, як я ставлюсь до перейменування вулиць, наприклад, Гоголя на іншу. Це не дерусифікація. Це, в принципі, така спонтанна реакція на те, щоб прибрати все російське з нашого життя. Але тут варто проводити межу, тому що є митці, які належать до загальносвітового фонду спадщини. І своїми діями такими, я розумію цю реакцію, звідки вона йде, але ми в тому числі і цивілізованому світові, і в Європі можемо продемонструвати наше нерозуміння загальносвітового спадку. Тут потрібно відрізняти діячів там, не знаю, армії, чи пропагандистів, чи носіїв імперського минулого від тих, хто належить до загальносвітового фонду культурної спадщини. Приблизно рік тому, 8 травня минулого року, ви дали інтерв'ю Радіо Свобода, і там була така, вас запитали про день 8 травня, про визначний день, так, і ви сказали наступне. Нам важливо говорити про об'єднання, про примирення, про толерантність в питаннях історії, безперечно розставляючи багато речей на свої місця, але з доказовою базою. З тих пір змінилося ваш світогляд і ваш погляд на проблему пам'яті, проблему історичної пам'яті, ну і, напевно, проблему 8 і 9 травня, додам від себе. Я думаю, що 8 і 9 травня автоматично буде вирішено після нашої перемоги. І, очевидно, ці дати варто переосмислити. Я єдине, щоб застеріг, щоб ми не використовували війну як привід негайно розставляти і змінювати акценти. Тому що і 9 травня це також в цьому дні є частка українських бійців, які билися на фронтах. Тому я думаю, що всі крапки автоматично будуть розставлені після війни. А підливати масло в вогонь російській пропаганді наразі, я думаю, що це і російським військам, щоб вони використовували всі свої аргументи про нацистів і все інше. Думаю, що не варто. 18 квітня був Міжнародний день пам'яток. Дата зараз, напевно, болюча для кожного українця. Чи відомо станом на зараз, бодай приблизно, скільки культурних пам'яток знищили рашисти? Наскільки я пам'ятаю, у нас є на сайті список цих пам'яток. Пошкоджено чи знищено понад 220 пам'яток в Україні. Причому вони цілять дуже часто навіть в меморіали радянським військам. А більшість цих пам'яток – це церкви. Причому церкви різних патріархатів. І всі бачили простріленого Шевченка в Бородянці. Але є і зруйновані музеї, і зруйновані театри. Ми ведемо зараз роботу, буквально сьогодні я завершив зум з колегами щодо меморіалізації деяких місць. Нам потрібно деякі місця зберегти як пам'ять,
деякі місця відновлювати, реставрувати. І в цьому сенсі ми ведемо діалог зараз з нашими європейськими, в першу чергу, колегами щодо програм негайної допомоги у збереженні спадщини. Це окремий трек. І створення великого фонду по відновленню української спадщини після завершення війни. Розуміння повне є, головне, щоб це розуміння вилилося в конкретні дії, над чим ми і працюємо. Якщо можна дуже коротко, пане Олександре, Росія офіційно відмовилася від великоднього перемир'я, і чи є загроза обстрілів росіянами працюючих церков під час пасхальних служб? Яку пораду ви би могли дати українцям щодо відвідання храму? Я радий, що таке розуміння є у очільників ПЦУ та УГКЦ. Вони вже звертаються до своєї пастви з приводу того, щоб слідкувати, в яких містах, коли оголошена комендантська година. І наразі буде онлайн богослужіння, яке можна буде в межах марафону побачити і вночі з Михайлівського собору, і вранці з собору УГКЦ. І тому, я думаю, що найкращої поради, ніж дали очільники церков, годі чекати. Дивіться, будь ласка, де комендантська година, і завжди можна прийти зранку, посвятити пасочки, помолитися. Все ж таки безпека на цей час важлива. Тобто це не означає, що Пасха відміняється, вона буде безперечно, і слава Богу. І молитися ми будемо не тільки за мир, але й за перемогу. Дякую вам дуже, пане міністре. Це на зв'язку був Олександр Ткаченко, міністр культури та інформаційної політики. Дякую за ваш час і розмову. На все добре. Дякую.